перший єдиний кінофестиваль в нашому регіоні, що є дуже символічним і знаковим. Я вважаю, що студентство – це такий час, я вам дуже заздрю, якщо чесно, бо ви зараз тільки визначаєтесь, а студентство і університети – це те місце, де якраз, яке визначає вашу дорогу. Там, де ви формуєтесь, там, де ви пробуєте себе, там, де ви реалізовуєтесь. Я згадую своє студентство як найтакий щасливіший, певно, період, коли, здається, по-перше, море по коліну. Розумієте, да, цю фразу, що вона означає? Що таке море по коліну? Це коли ти йдеш і ти не бачиш ніяких перепон, ти не бачиш, що тебе може спинити. Ти абсолютно повний ентузіазму, енергії, тому що тобі здається, що увесь світ буде у твоїх ніг. І я вам хочу сказати, що це так і буде. Варто вам тільки не спинятися, варто тільки йти до своєї мети, визначитися, по-перше, в своєму житті. Це дуже важливо. Коли ти визначаєш свій шлях, ти вже йдеш по ньому твердо. Якщо ти так от коливаєшся, там, то хочу, і це не хочу, то, в принципі, важко йти. Фестиваль як такий – це дуже гарний майданчик для співпраці і колаборації багатьох людей. Для тих, хто любить кіно, для тих, хто любить етнографію. І це також особливий майданчик для практики отаких студентів, як ви. До нас приєдналися цього року студенти з Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, і вони стояли на одних з локацій, і вони були просто в захваті від того, кафедра фольклористики, звісно, це та кафедра, де я навчалася, це те, що визначило колись моє життя і мій простір, де я досліджувала, де я розвивалася, де я росла, і потім як режисер, і як фольклорист. І, звісно, для них це була така класна можливість. Я вважаю, що кіно – найкращий спосіб фіксації якоїсь традиції, якогось певного життя, буття певного народу. Це найкращий інструмент впливу. Підручник, може, не прочитаєте, чи не прочитаєте до кінця. А от кіно – це те, що легко для сприйняття, тому що це аудіовізуальний продукт, то пізнання цікавіше і запам'ятовується краще, так? І враження є якісь емоційні, не тільки там інформаційне сприйняття. Етнографічне кіно – найкращий підручник з історії, географії, культурології разом узятих. В нашій програмі є і міжнародні фільми, і національна програма. І міжнародні ми пізнаємо, так? А своя – це то, як ми показуємо себе світу. І, власне, ми себе теж пізнаємо, тому що Україна неоднородна. Навіть взяти нашу Одещину, ви всі знаєте, наскільки вона багатокультурна. Тобто буквально відішаєш від Ізмаїла, я не знаю, там пару кілометрів, і ти бачиш абсолютно інший світ. І це цікаво, ці різноманітності, наша сила, це в принципі створено такий майданчик для міжкультурного діалогу, коли ти краще пізнаєш інших, ти краще пізнаєш себе. Фільм «Місто сили» – це ще одна спроба пізнати село Криничне. Це, в принципі, фільм не тільки про болгар, не тільки про болгар Криничного. Це фільм про всі народи, які втрачають свої коріння. Презентований в Києві, і в Одесі, і в самому Криничному, і в Болгарії декілька разів, і на інших кінофестивалях по світу, в Чехії, і в Італії, і, ну, коротше, на багатьох кінофестивалях. Я завжди хвилююся, коли говорю про цей фільм, тому що в мене вже є інші фільми, які я зробила, але так, скільки вклала я емоцій особистісного в цей фільм, напевно, не було вже потім такого. Скільки б я його не дивилася, він навіть до мене говорить крізь роки по-інакшому. Я навіть молилася так, я казала, Боже, я так хочу, щоб цей фільм був інструментом для пробудження, відродження якогось от такого розуміння, от того, що пережила я. Тому що коли я була в Києві, не було з ким поговорити болгарською, для мене це було, ну, катастрофа. Я тоді почала перше взагалі задавати собі ці питання, а хто я? Да? Тому що тут я знала точно, що я болгарка, все навколо, все мені, ну, зрозуміло. Коли ти втрачаєш цей світ, свій рідний світ, і ти йдеш в чужий світ, то ти розумієш, що, ну, питання твоєї самоідентичності, хто я, стає для тебе дуже актуальним. І я багато бачила сліз після фільму, я багато бачила тих, хто надихався, щось робив, і там багато хто говорив, я після фільму подзвонила своїй бабусі, якій давно не дзвонила, я там зробила з нею інтерв'ю, я записала її пісні, чи там я просто взагалі до неї поїхала в гості, і мене це радує. Але вперше
сталося геть абсолютно цікаве таке явище, коли фільм вже починає жити своїм життям і надихати на інші проекти. І один з таких проєктів – це пісня, яку створила Леся Кічук. Це студентка Київської академії музики імені Глієра Ізмаїльського державного гуманітарного університету вашого. Володарка гран-прі численних всеукраїнських і міжнародних вокальних конкурсів. Переможниця легендарного конкурсу «Червона рута». Солістка Народного оркестру народної музики «Бесарабія». Голос Придунав'я, я би ще додала гордість Придунав'я і гордість України, авторка власних пісень, яка разом із своєю мамою, яка є авторкою слів до пісні, а Олеся є авторкою музики, вони подивилися фільм, надихнулися. Ця пісня сама за себе це каже.